Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетами та дронами «Камікадзе». За даними Одеської ОВА, під ударом знову Ізмаїльський район. Зафіксовано влучання в рекреаційну інфраструктуру Вилково, внаслідок чого виникла пожежа. Наші рятувальники все оперативно ліквідували. Постраждалих серед цивільних, на щастя, немає. У Хмельницькій області внаслідок атаки є руйнування будинків, підприємства та залізниці. Як повідомили в ОВА, вибуховою хвилею пошкоджено дахи та вікна у кількох домоволодіннях. Крім того, уламки впали на території виробничого підприємства, пожежу ліквідовано силами ДСНС. Також уламками зачепило залізничну колію, розпочато відновлювальні роботи. Сили ППО вночі збили 18 дронів «Шахет» та 17 крилатих ракет. За даними повітряних сил, всього ворог випустив 24 ударних БПЛА в напрямку Миколаївської та Одеської областей. З них 18 вдалося збити. Також росіяни випустили 17 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, Х-55. Всі їх знищено в межах Дніпропетровської, Полтавської та Хмельницької областей. Вночі обстрілювали і Херсонщину. За інформацією голови ОВА, загинув чоловік. Ще один отримав травми. В одній із громад зафіксовано влучання у житловий будинок, через що померла літня жінка. Чоловіка 60 років госпіталізовано. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Сумську та Донецьку області. У Міноборони підтвердили звільнення Кліщеївки. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, під Бахмутом за минулий тиждень додалося 2 квадратних кілометри звільненої української землі. Загалом на сьогодні там зайнято 51 квадратний кілометр території. Також українські воїни визволили вже понад 260 квадратних кілометрів на півдні. Зараз сили оборони просуваються на Мелітопольському напрямку. Україна розпочне процедуру подання позову до Світової організації торгівлі проти Польщі, Угорщини та Словаччини, які продовжили заборону на імпорт українського зерна всупереч рішенню Єврокомісії. Про це в інтерв'ю «Політико» заявив заступник міністра економіки Тарас Качка. Канада виділила для України 24 мільйони доларів на обладнання для ППО. Це внесок у партнерську підтримку, яку курує Британія. У заяві Міноборони країни-партнера йдеться, що цей внесок є частиною військової допомоги Києву на суму 500 мільйонів канадських доларів, яку прем'єр-міністр Джастін Трюдо оголосив у червні.